Розміщення вивісок на магазинах, кафе і кіосках обласного центру потрібно упорядкувати, вважає хмельничанин Владислав. Хлопець каже, засилля яскравих назв та рекламних щитів псує зовнішній вигляд міста, до того ж відволікає увагу. У нас є в місті Хмельницькому одна пішохідна вулиця, яка просто вкрай, можна сказати, по горло завішана цими вивісками. Дуже яскраві і ти їх сприймаєш дуже важко, тому що психологічна яскрава вивіска, так, вона привертає твою увагу, але вона відвертає твою увагу від іншого. Ти можеш іти, задивитися і просто впасти. Такої ж думки і провідний науковий співробітник Хмельницького обласного краєзнавчого музею Сергій Сюнін. Він переконує, неправильно спроєктовані вивіски руйнують історичні будівлі. Один будинок взяли, наприклад, три магазини. І кожен магазин ставить свою рекламу, проводить оздоблення своє, і фактично воно руйнує як і зовнішній вигляд будівлі, так і, звичайно, впливає і на його конструктивні особливості, тому що вікна робляться в двері. Міські чиновники вирішили розпочати впорядкування рекламних вивісок та проспектів з центральної частини міста. До 1 липня, каже керівник департаменту архітектури міста Олександр Чорнієвич, рекламні вивіски мають бути не більше 3 квадратних метрів. Все, що буде більше 3 квадратних метрів, це буде зовнішня реклама. Розпорядженням міського голови буде створена робоча група, яка буде розглядати всі звернення по оформленні паспортів, вивіски. В положенні розписано, які мають бути відстані від стін, як можуть букви розташовані, з якого матеріалу може бути. Це може бути і дерево, і камінь, і метал відповідно. А ще реклама має бути винятково українською мовою та не містити мовних помилок. Там, де є розміщені зараз фактично вивіски англійськими буквами, але це не є бренди, відповідно, яким є наданий правовий захист, відповідно, в Україні, який регламентується законодавством, то, відповідно, їх теж треба буде приводити у відповідність, і вони все-таки мають бути написані українською мовою. Якщо після 1 липня вивіски не впорядкують, власників торговельних закладів обласного центру штрафуватимуть. Дарина Денисенко, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.